Дорогі друзі, щиро і сердечно вітаю вас з новим 2017 роком та Різдвом Христовим. Хай Новий рік увійде у вашу оселю з добром, радістю, злагодою і достатком. З надією і натхненням для нових здобутків, нехай ці величні зимові свята, як і всі дні наступного року, будуть щедрими на любов, доброту, взаєморозуміння, повагу, а різдвяна зоря запалить в ваших серцях вогонь віри, надії, певності у здійсненні найзаповітніших бажань, щасливих новорічних та різдвяних свят.